Ой. Сьогодні в нас 9 травня, сонце світить, великий день перемоги, всіх хочеться поздоровити, а оця наша баня, старий її вже скоро закінчить. Ой, як гарно. Оббив її цинком, о, крапка буде. Да, старий? Ти сьогодні вже й закінчиш її? Може й закінчить даже. Ой, як. Буде де банитися. Літній душ називається, да, дід? Так. Як сонячно. І бджоли загули на моїй вишні. Ой, будуть вишні. Ой, як я буду радуватися. Скільки ж тут вишень. Дуже-дуже ранні. І дуже-дуже смачні. І бджоли гудуть. Побачили сонце. І все ожило. Ой, красота. Ой-ой-ой. В цьому ящику редька посіяна. Щас піднімемо, подивимося. Може їй просапати треба. Може вже там нема що й сапати, бо й жуки вже з'їли. А може вже редька виросла. Щас. Щас все взнаємо, побачимо. Там і далі посаджено, ну то буде далі. А щас редьку подивимося. А тут мокро як. Ой, як тут мокро під цим агроволокном. І бур'ян росте, й мокро як тут. Ти подивися, да. Мокро як. Бачиш, як вона росте. Ну давай я тут. А ну, треба трошки бур'ян повиривати. Іди на ту сторону, би. Ага. Заверне. Зараз я подивимося, що тут йому робити. Ой, це така речка. Ой, коли ж вона виросте. Та ще тиждень та й виросте. Потім щось друге посадить. Отак. Ось яка вона. Ой, скільки там треба трави повиривати між нею. Щас зробимо. Наведемо красоту. Ой, які рядочки. Ще може й редька бути. Ну так сапою не посапаєш, звісно, бо мокро. А вищупати треба бур'ян. Хай трошки на сонці погріється. Бачи, які. Бур'янці. Ну тут в цих ящиках ще, мабуть, тут огірки. Кавуни даже. Ох, і виростуть великі. А тут буду щупати, так, бур'янець буду щупати. А там ото такі русала вулиці, типа, поняла, ото, що їх ковшик отаї, такі граблі, наче, тризубати такі. Та мені порубувати, ковиряти, ніж рідко. То я не знаю, про що ти кажеш. Ну то воно є десь? Та десь, треба подивитися. Ну подивися, диви, як добре на городі. О, тепле місце де. Кицька зразу тепле місце знайшла. Это
щупати так. Та щупати, вон берізки стільки треба все повищупати, а потім мелке оте все. Ну, мокро в ньому всередині. Ось як воно намочилося. Ну нічого, за тиждень виросте редька. Що з нею робити потім? Стільки буде редьки. Кс-кс. Да, киця? Буде редька? Да. Не, киця, куди ти? Ох, киця в своїй шубі. Ось диви, як клубніка цвіте. Цвіте. Вон квіточки які. Скільки квіточок на ній. Боже, пузбінки. В прошлім році вимерзло все. А тут зараз ще й цвіте. Скільки там. Скільки там. Ой. Подиви, що вона робить. Хто? Кицька ззаду воно. Ти чому влізлася? Тепле місце знайшло. Шукає де тепло. Такого душу поналивала. Кицька, додому йди. Щас без шуби останеться. Вон як гарно на небі. Ой, красота. Ой.